Тепла практична парка для дівчинки від бренду George. Парка підходить для холодної осені та зими. Зверху йде надзвичайно цупкий, вологостійкий матеріал. Маємо такі великі накладні кишеньки на кнопочки, одна на замочок на рівні грудей, рукавчики з вшитими трикотажними манжетиками. Ззаду парка йде трішки подовжена, маємо протягнуту гумочку на поясі для кращої фіксації та посадки. Комфортно розчіпається на планку з кнопочок і замок з захистом від прищіпань. Всередині до пояса йде плюшева підкладочка, а далі поліестер. Ось така. І додатково тут є ще одна кишенька. І наповнювач у нас іде синтепон, тому куртка справді тепла і практична. Акуратний комірчик, капюшончик також на плюші з штучним хутром. Хутро і капюшон не відщіпаються, вони йдуть суцільні разом з виробом. Придбати можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.